7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Жодного обстрілу не зафіксовано в зоні АТО від 16-ї години вчорашнього дня. Натомість домовлене раніше перемир'я бойовики порушували напередодні зранку. Зафіксовано 3 ворожих обстріли. Окупанти вели вогонь по Щастю на Луганщині, Троїцькому та Новотроїцькому на Донеччині. Одного бійця поранено. Раніше тристороння контактна група домовилася про повне перемир'я з 5 березня. Швеція готова взяти участь у миротворчій місії на Донбасі. Про це повідомив голова Міноборони цієї країни під час зустрічі з Петром Порошенком. Президент України заявив, сподівається на залучення шведських інструкторів до навчання бійців ЗСУ. Натомість українські армійці поділяться досвідом протистояння гібридній агресії. Ми підтримуємо ваші ініціативи та ідеї щодо введення миротворчої місії ООН. Якщо, звичайно, буде рішення Ради безпеки ООН щодо цієї місії. Ми переконані, що вона призведе до стабільності, а в кінцевому рахунку і до миру. Тому ми зобов'язані підтримувати цю ідею і працювати на її благо. Дякую вам за рішення не лише підтримати цю ініціативу України, а й як країна, яка має величезний досвід в організації миротворців по всьому світові, подякую за рішення і готовність взяти безпосередню участь в цій операції, принести мир, реалізувавши безпековий пакет мінських домовленостей, забезпечити виведення іноземних окупаційних російських військ. На хабарі у 250 000 гривень спіймали начальника одного з відділів фіскальної служби на Запоріжжі. Чиновника затримали в кабінеті під час отримання грошей від місцевого бізнесмена. В СБУ кажуть, податківець систематично обкладав підприємців даниною. Зараз суд має обрати для нього запобіжний захід. А у столиці затримали наркоділка із забороненими речовинами на понад 3 мільйони гривень. Ним виявився 27-річний киянин. Чоловік продавав наркотики через закриті групи у соцмережах. У його оселі знайшли кокаїн, психотропні та галюциногенні речовини, марихуану, а також бойовий пістолет і набої до нього. На даний час працівниками управління встановлюється все коло осіб, причетних до збуту наркотичних засобів. Також встановлюється канал надходження наркотичних засобів до міста Києва. Затриманому загрожує до 10 років позбавлення волі. Плантацію конопель на 5 мільйонів гривень виявили на Київщині в одній із приватних садиб. Заборонений бізнес організували двоє киян. На підозрілих чоловіків правоохоронцям вказали сусіди. Одного поліцейські зловили на місці злочину, іншого затримали у столичній квартирі. На Запоріжжі крижину з двома рибалками відірвало від берега і ледь не віднесло в Каховське водосховище. Врятувало чоловіків те, що вони вчасно викликали ДСНС. Зрештою, їх зняли з крижини. Допомога лікарів любителям зимової риболовлі не знадобилася. У Держслужбі з надзвичайних ситуацій закликають людей не виходити на кригу, адже, за прогнозами, попереду швидка відлига і повені. Газові канікули скасували, та не всюди. У Дніпрі, Харкові, Черкасах діти до школи так і не пішли. Чому чиновники відмовилися поновити навчання? Дивіться далі. Котельні у навчальних закладах Дніпра і досі працюють у режимі економії. Це теплопункт 42-ї школи. Від п'ятниці тут прикрутили вентилі, знизили температуру у батареях та скоротили споживання газу на 30%. Економлять приблизно 100 кубів на добу. Температура зараз у мене 43 градуси на виході. А до этого было 50-45. До распоряжения было 400 кубов в сутки, а сейчас 300. На дворі мінус 4, а в класах стовпчики термометрів показують плюс 20. Та кабінети порожні. Директор закладу каже, щойно отримали розпорядження про скасування занять, сіли на телефон. Обдзвонили батьків, скасували харчування на ці дні. Було проведено коригування навчальної програми, календарних планів. Це досить такий великий обсяг роботи. Було поставлено до відома організацію, яка здійснює харчування наших учнів. Та у суботу отримали новий наказ від Міністерства освіти. З понеділка навчання поновити. Але у місті вирішили ослухатися. Школи – це безперервно діючий механізм. Це питання, не забувайте. Это все работники, это родители, которые понимают, что завтра он пойдет на работу, а ребенка отвезет в школу и так далее. Но по этому поводу, что, ребята, извините, так сказать, но мы ж не, ну как сказать, это ж не кукольный спектакль, понимаете, сейчас иди, потом не иди. І хоча діти вдома, вчитися продовжують. Завдання отримують по інтернету, вчителі ж на роботі.
Ми перевіряємо зошити. Крім того, прийшли результати всеукраїнського конкурсу «Санфлауер» зарубіжної літератури. То я розписую дипломи. Котельні в школах працюватимуть в режимі економії до 12 березня. На той період, поки дітей не буде в школі, буде зберігатися режим мінімального потреблення газу. Є умови для різних котелів. Температура теплоносителя не повинна понизитися до ніж, ніж 40 градусів, ну, тому що інакше можуть бути необратимі наслідки. На Дніпропетровщині школи відкриються 12 березня, а от дитячі садки працюють у звичайному режимі. Олена Медалюк, Євген Кондуцов, новини телеканал «Інтер», Дніпро. До 5 зросла кількість загиблих внаслідок вибуху газу в житловому будинку польського міста Познань. Ще двоє людей зараз у лікарні в тяжкому стані. На місці трагедії досі працює пошукова група. Нагадаю, аварія сталася 2 дні тому. За попередньою версією, в одному з помешкань вибухнув газовий балон. Частина 4-поверхової споруди обвалилася. На той момент у ній було 40 людей. Щонайменше 9 життів забрали снігові лавини у Франції за останні кілька днів. Низка сувів сталася в Альпах та Піренеях. Кілька людей зникли безвісти. Зараз тривають пошукові операції. Через несприятливу погоду уряд Франції закликав лижників та альпіністів не наражатися на небезпеку. Ризик сходження лавин залишається високим. На боротьбу зі сніговими кучугурами у Мінську відрядили армію. Про це повідомило Міноборони Білорусі у Твіттері. На вулиці столиці з лопатами вийшли 600 військових, бо комунальні служби міста не можуть упоратися з аномальним снігопадом. За 2 доби шар снігу сягнув 40 сантиметрів. Непальські монахи взяли участь у найвищому у світі марафоні. На висоті понад 5000 метрів бігти вирішили не заради розваги, а задля благородної мети. Що змусило ченців відкинути ряси і подолати таку відстань? Дивіться далі. Непальське селище Синдхукот. Тут у горах буддійські ченці промовляють мантри, співають релігійних пісень згідно зі стародавніми вченнями. А пізніше міняють чернече вбрання на спортивну форму. Після ранкових молитов 7 буддійських ченців розминаються на лінії старту в повній бойовій готовності. Потім рушають на марафонський забіг. Маршрут – пагорби навколо віддаленого селища Синдхукот у Гімалаях. У такий спосіб сподіваються зробити своє віддалене селище відомим і знайти гроші для відновлення будинків, які 3 роки тому зруйнував землетрус. Ми зрозуміли, що біг відкриває перед нами чимало нових можливостей. Сподіваємося, що командою ми в змозі прославити рідне селище та допомогти йому розвиватися, тому й біжимо. Більшості ченців тільки-но виповнилося 20. Вони дотримуються суворого режиму і щоранку моляться перед тим, як по обіді вирушити на 40-кілометрову пробіжку. Вони щодня завзято тренуються. Вони молоді, в них хороший потенціал. Село Синдхукот розташоване лише за 80 кілометрів від столиці Непалу – Катманду. Проте люди тут почуваються відрізаними від світу. До найближчої школи 2 години пішки, а єдиний магазин у сусідньому селі. Багато буддійських родин відправляють принаймні одного з синів до місцевого монастиря, щоб звільнитися від фінансового тягаря. Там хлопців, як правило, годують, одягають та навчають. Ці ж марафонці мріють про славу і медалі на міжнародних змаганнях. Для справжніх перегонів цього недостатньо. Їм не вистачає технічного спорядження, нормального харчування, навіть придатного для бігу взуття. У Непалі перегони влаштовують щороку. Найвищий у світі марафон починається у таборі Евересту на висоті понад 5 тисяч метрів. Кілька непальських бігунів вже відзначилися на міжнародних змаганнях. Колишній неповнолітній солдат Міра Рай нещодавно здобув першість на шотландському марафоні дистанцією у 52 кілометри і став авантюристом 2017 року за версією National Geographic. Анна Філь, Олександра Шмига, новини телеканал «Інтер». Дивовижний порятунок в аеропорту Дубліна. На злітній смузі службовий собака знайшов змерзле зайчення. Тварину забрали у приміщення, відігріли і нагодували. Назвали Еммою на честь урагану, який вже тиждень тримає Європу у крижаних кайданах. Коли Вухань набереться сил, його відпустять на волю. І поки що це все. Свіжі новини будуть о 8:00, тоді побачимося. До зустрічі.